вечір. Головні спортивні події на ICTV. Андрій Шевченко залишиться головним тренером збірної України з футболу. Наставник продовжить контракт до кінця 2022 року. Шевченко готуватиме збірну до Євро наступного року та відбору до Чемпіонату світу в Катарі. Футбольний чемпіонат України в першій лізі залишається під питанням. Конгрес Української асоціації футболу не затвердив рішення продовжувати турнір, тож клуби зберуться ще раз. А в прем'єр-лізі зіграли вже другий тур після поновлення чемпіонату. «Динамо» Київ розтрощило Олександрію 5-1 і піднялося на третій рядок таблиці. Другою тримається «Зоря», яка вирвала перемогу в «Колоса» 1-0. Лідер «Шахтар» переміг «Десну» 3-2. Чемпіон світу з боксу вперше в історії може стати президентом країни. Мені Пакьяо наступного року буде балотуватися на посаду очільника Філіппін. Дворазовий чемпіон UFC Конор Макгрегор завершує кар'єру. Ірландець втомився чекати від організації обіцяного бою з топ-бійцями. Втім, Макгрегор ще може повернутися, як він це робив уже двічі. Це все на цю мить. Наступні новини про спорт дивіться вже завтра вранці. Па-па!